Добре відомі з різними політичними вподобаннями та різними статками. Їх об'єднує одне – вони мери найбільших на Хмельниччині міст. Міський голова Кам'янця-Подільського – справжня медіаперсона. Не лише стрибає, а й куховарить. Наша українська душа не може обійтись без чеснику. А ще любить ретроавтівки. Цьогоріч задекларував два байки – «Ява» 75-го та «Іж» 52-го, а також легковик «Побєда» 54-го року випуску. З нового транспорту – «Шкода». У сім'ї Сімашкевичів одна ділянка, одна квартира, один будинок та один гараж. Заробляє кам'янецький мер більше 200 тисяч гривень річних. А це вже мер Шепотівки Михайло Полодюк. На відміну від Михайла Сімашкевича, у шепотівського керманича житло малогабаритне, а зарплата майже вдвічі менша. Дружина, крім скромної пенсії, отримує ще скромнішу субсидію та займається підприємницькою діяльністю. Щоправда, інформацію про дохід не надала. А ще Михайло Полодюк зареєстрував авторське право на власну книгу «Невідомі сторінки історії Шепотівщини». Є моя ідея, але є кілька текстів, є переклади з німецької мови документів на українську. А от мер Старокостянтинова Микола Мельничук, судячи з декларації, живе геть аскетично. Невелика квартира, гараж та старенький ВАЗ. Зарплата, щоправда, досить пристойна, майже 200 тисяч гривень на рік. Натомість міський голова Нетішина Олександр Супрунюк суттєво заможніший. На двох з дружиною, три легковика, стільки ж вантажівок та один автобус. Це, судячи з усього, той ікарус, який був на Майдані 3 роки тому. Ми тільки приїхали перший день цим автобусом, а в нас там був 6-киловатний дизельний генератор, і все освітлення повністю, все опалення було на електриці. А ще мер міста Атомників задекларував внесок на підтримку політичної сили «Воля», кілька нежитлових приміщень, земельних ділянок, магазин та корпоративні права у двох підприємствах, свою річну зарплату майже у 200 тисяч гривень та дохід від підприємницької діяльності дружини – більше як 700 тисяч у вітчизняній валюті. На двох у подружньої пари близько 200 тисяч гривень готівки. А це вже хмельницький мер Олександр Семчишин, власник садового будинку та одної земельної ділянки. Очільник Хмельницького отримує зарплату меншу від своїх мерів-колег та не має ані автівки, ані додаткових джерел доходу. Майже стільки ж, як і хмельницький мер, заробляє на рік Славутський міський голова Василь Сидор. Водночас цей посадовець має 2 квартири, 2 гаражі, легковик «Фольксваген» 11-го року та нумізматичну колекцію. З-поміж інших мерів Хмельниччини Василь Сидор, судячи з декларації, має найбільші грошові активи – близько 200 тисяч гривень та 6 тисяч доларів на банківських рахунках. На двох з дружиною – більше 30 тисяч у американській валюті та ще 150 тисяч у вітчизняній. Світлана Русіна для інформаційного випуску.